Зараз далі. Алло, ти що виробляєш? Ще треба знайти пульт. Давай, Стас, керуй. Та команда буде стоп радіков. Стоп радіков! Єсть. Так, далі. Романенко Кузьміч. Микола! Команда знает, да? Стоп. Никол! На, сочек, на, кто идет? Стоп, ради гу! Ты ж молодий же, ёлки, куди гу? На-на-на-на, ещё не, на гу! Наше, на гу! Ой, гу, ой, гу! На-на-на, нижче, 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 наше! Все, власне, на! Коля, не издевайся! А далі? А далі яйця не пускай! А далі прикосте, п'єсте! Що? Яке місце взяв, кажи? Щоб виграти, треба прийти, або тур-тур! На камеру. На фотик ще не все. Ще не все. А я тут. Ну, это же что, с ним там ничего не надо.
снями.